Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що ми сьогодні будемо говорити про міжнародну ситуацію, яка складається навколо України. Звичайно, треба говорити про воєнну ситуацію, тому що у нас дійсно зараз дуже складна ситуація, м'яко кажучи, на фронті. На превеликий жаль, заяви господина Зеленського про те, що у нас все прекрасно на фронті, ми вже стабілізували ситуацію, абсолютно не відповідає дійсності, на превеликий жаль. Ну, але про війну це трошечки пізніше. Зараз поговоримо про міжнародну ситуацію, тим більше сьогодні з неочікуваним, неоголошеним візитом до Києва прибув цілий генсек НАТО пан Столтенберг, який, ну, по великому рахунку, зробив багато цікавих заяв. І от про все це ми зараз будемо говорити з експертом-міжнародником, журналістом, міжнародником, аналітиком, британістом Єгором Брайляном. Вітаю, друже, привіт. Богдане, друже, привіт. Дякую, що знайшов час і можливість поспілкуватися. Вибач, от я ж не думав, я думав, що ми будемо про китайців говорити все, але то ж бачиш, Столтенберг з'явився. Як же його не згадати? Він, звісно, не британець, але щось британське в ньому безумовно є. Китай і НАТО все одно пов'язане. Друже, я жартую, само собою. Ну, але я не можу тебе не спитати, звичайно. Хоча, в принципі, що тут гадати не треба. Столтенберг прямо чітко і сказав, що він приїхав. Поговорити про, по великому рахунку, що НАТО нам пропонує. Я не хочу говорити цю некрасиву фразу «відкупитися», ну, типу, що от, типу, ми вам даємо 100 мільярдів от, там, на кілька років, підтримка гарантована, але, звичайно, запрошення, поки у вас бойові дії, не буде. І знаєш, це так виглядає, що людина приїхала Зеленським про це поговорити, щоб той не починав істеріти, як це було, пам'ятаєш, рік тому перед Вільнюським самітом, коли українська влада, звичайно, ну, скажімо так, дозволила собі дуже багато різних заяв, і з одного боку сутим оцінив в деяких моментах, я навіть це розумію, але я от з приводу чому Британії згадав. Ти пам'ятаєш ту історію з Беном Уоллісом, да? На минулому Вільнюському саміті? Це була жахлива комунікація, і насправді, ну, якби я був дипломатом, або принаймні радником МЗС, то я би ніяк не допустив цієї ситуації. Щодо цих 100 мільярдів, я відразу включаюся в тему. Як на мене, це важливий анонс того, на що здатне зараз НАТО нас підтримувати, бо насправді можливості, які дає НАТО, вони дуже круті. Ну, я це знаю, там, можливо, більше в плані там публічної дипломатії, що я брав участь у прес-турах від НАТО, що НАТО організовує візити там журналістів, науковців до штаб-квартири Альянсу, і ти можеш безпосередньо поспілкуватися з людьми, які формують політику НАТО, і ти можеш зрозуміти це так не публічно, коли всі більш-менш чесні один з одним. І, як на мене, нам зараз важливо використати ці можливості, в першу чергу, для формування промислової оборонної бази, бо основне питання, яке досі залишається невирішеним, це приватизація «Укроборонпрому», бо майже всі 30 років Україна тільки продавала направо-наліво зброю, і після 2014 року ми згадали, що треба вкладати гроші в армію, треба нормально платити військовим. І зараз якраз ми знаходимося в тому моменті, щоб виходити на спільні оборонні проекти з країнами НАТО. Це там артилерія, це дрони. І здебільшого все це озброєння сучасне, воно пов'язане з новітніми технологіями. Це напівпровідники, чіпи, електроніка, кібербезпека. Нам треба в цьому плані рухатися, але ми бачимо, що досі процес приватизації «Укроборонпрому» не завершений. А колишній його директор Гусєв поїхав послом, я вже забув куди, в Україну. Гусєв, здається, в Чехію ж, да? Здається, угу. Так, ну, раз ми вже тему НАТО взяли, ну, власне, пан Столтенберг прямо сказав, що, повторюся, очікувати запрошення на цьому, ну, це було очевидно для всіх, я не знаю, адекватних людей, скажімо так, що очікування, власне, запрошення не буде до моменту, поки не закінчаться бойові дії, або, у всякому разі, не буде зрозуміло, чим ця війна закінчиться.
Мені просто дуже цікаво зрозуміти, то, власне, от, скоріш за все, от ця програма 100 мільярдів, це і буде те, що прийме цей саміт. Він скаже, ну, от бачите, ми вже все робимо, щоб рухалися, от вам деньги, ще чуть-чуть, і от те-те-те-те. Ну, те, що ми з тобою минулого разу обговорювали, все-таки, ну, ми ж маємо велику, на жаль, можливість, що ця війна закінчиться, ну, скажімо так, не зовсім отак, як це вона закінчилася в 19 столітті, мирний договір, вона ж може стати замороженим конфліктом. І цей заморожений конфлікт стане на, скажімо так, на порозі, на дорозі нашої в НАТО, чи ні? Чи це як з Грецією Туреччиною, коли треба було, то не дивлячись на Кіпр, все одно всіх взяли? Ну, тоді ще історії з Кіпром не було, коли брали Грецію Туреччину, тому що це був 1952 рік, Гаррі Трумен, президент США, доктрина стримування, а Кіпр був через 22 роки. Хоча в середині 60-х США стримали Туреччину від нападу на Кіпр, вони їм сказали, якщо ви нападете на Кіпр, то тоді на вас нападе Радянський Союз і ми не прийдемо вас захищати. Американці, Ліндон Джонсон так це і сказав. Зараз, я думаю, щодо замороженого конфлікту, зрозуміло, що НАТО було б раде сказати, що окей, ми приймаємо підконтрольну Києву частину України, ми не визнаємо російську окупацію території України, але ми розуміємо, що це буде продовження війни. І важливий висновок, який я для себе зробив після участі у брюссельському форумі від німецького фонду Маршала, він був 18-19 квітня, там виступала амбасадорка США при НАТО Джуліан Сміт, виступала заступниця Пентагону Віландер, і вони всі сказали, що запрошення не буде, але ми продовжимо співпрацю з Україною. І це якраз було напередодні затвердження Палатою представників допомоги від США на майже 61 мільярд. І основний висновок, який я зробив, це те, що ми з українського боку маємо робити акцент у спілкуванні з іноземцями, що як Росія втручається в них. Бо зрозуміло, що ми можемо їм постійно нагадувати, що Росія вчиняє геноцид в Україні, Росія знищує цивільне населення, вона бомбить міста Одесу, Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг. Ми можемо це все їм пояснювати, але я думаю, що коли це мова йде про національну безпеку їхніх держав, США, Британії, Нідерландів, Німеччини, Франції, Італії, то вони, я думаю, більше будуть зацікавлені в тому, щоб ліквідувати там російську загрозу. А якщо ліквідувати російську загрозу в країнах НАТО, то це відкриє шлях для перемоги України. Тому я бачу в цьому нашу стратегічну мету – це продавати українську експертизу по Росії і по тому, що Росія робить в Європі і в світі. Ну, напевно, ти правий. Ну, дай Бог. Окей, зараз пропоную перейти до тієї теми, про яку ми з тобою, власне кажучи, домовлялися. Тут пан Столтенберг нам все, понішлі, зірвав. Жартую, звичайно. Ну, насправді, тема теж дуже важлива. Тема Китаю. І, до речі, дуже цікавий момент, адже ми бачимо, європейська преса почала писати про те, що після того, як Шольц, наприклад, з'їздив до Китаю, почалася доволі безпрецедентна велика операція в кількох країнах Євросоюзу по боротьбі з китайськими шпигунами. Такий цікавий момент. Тобто, я не знаю, про що там вони домовились з китайцями. От, власне, до Китаю літав пан Блінкен. До речі, дуже смішно, що російський долбоящери, назвемо їх так, да, намагалися розігнати типу для себе зраду, що от Блінкена ніхто не зустрічав, Блінкена ніхто не проважав, а потім дуже смішно, коли в Сіньхуа, офіційному інформаційному агентстві і газеті Комуністичної партії Китаю, було зазначено, що просто фотографію, яку російські засоби масової дезінформації типу тягають, де Блінкен типу тисне за руку тільки свого ж американського представника в Китаї, насправді вона обрізана була, бо там ззади якраз стояв китайський спецпредставник по США, який по всьому протоколу і зустрічав Блінкена, і проважав Блінкена, і постійно з ним був, і так далі. Ну, це таке, звичайно, це просто до того, якими насправді дріб'язковими є ці російські дебіли, але Блінкен їздив в Китай, зробив безпрецедентно жорстокі заяви, я би сказав, з приводу того, що, мовляв, або Китай порішає Росію, або це, цим займуться американці. І, мовляв, по-моєму, це було чітко сказано, от виправ мене, що якщо ви хочете далі торгувати з Європою,
то как бы с Росії вот этого всего не надо. Ну і Сі Цзіньпін їде в Європу. Сьогодні от буквально МЗС китайський точно про це підтвердило. Їде він в Париж, їде він в Сербію, їде він в Угорщину. Та що це таке? Це битва за Європу між Китаєм і Америкою. Що нам з цього? Чи ми є частиною всіх цих розмов? Ну, очевидно, є. Враги зараз Блінкен про це говорив. Коротше, друже, все, що ти помітив, людям треба розуміти. Прошу, тобі слово. В першу чергу треба розуміти позицію Китаю. Китай ще після вторгнення повномасштабного, він називає на офіційному рівні російсько-українську війну українською кризою. І на першу річницю вторгнення в 23-му році було сформовано альтернативний план на врегулювання української кризи, як вони це називають, де там було сказано про там скасування санкцій, там було сказано і про ядерну безпеку, і про гуманітарні моменти. І Китай бачить російсько-українську війну в такому стратегічному масштабі, що вона з одного боку, ця війна послаблює Росію, що, в принципі, вигідно Китаю, щоб отримати економічні вигоди з цього. А з іншого боку, ця війна послаблює Захід, який змушений давати більше ресурсів для підтримки України. І Китай будує свою зовнішню політику там на десятиліття вперед. От КПК вони бачать, от є стратегічні там цілі на 2049 рік, сторіччя проголошення Китайської Народної Республіки на площі Тяньаньмэнь. І відтак зараз Китай намагається повернути свій вплив у Європі, бо після 22-го року багато європейських країн, як приклад, можемо навести Італію, яка відмовилася від участі в проєкті «Один пояс, один шлях». Ми можемо так само згадати Литву, де було відкрито офіційне представництво Тайваню, і країни Балтії так само жорстко виступили проти проєкту «Один пояс, один шлях». Але в будь-якому разі є країни НАТО, ну Сербія не країна НАТО, але все одно, де зберігається китайський вплив. І не дивно, що саме в ці три країни поїде Сі Цзіньпін. Франція, бо Макрон намагається зберігати самостійність у зовнішній політиці, і Франція хоче більше торгувати з Китаєм. Угорщина, там багато є зв'язків, і окрім Будапешту, Сі Цзіньпін буде в місті Печ, це на півдні Угорщини, де планується відкриття заводу з будівництва електромашин. І насправді це питання Great Wall Motors називається ця автомобільна компанія китайська. І це якраз дуже серйозне питання, бо якщо КНР зайде офіційно в якусь з країн Євросоюзу, то це буде означати кібершпигунство в промислових масштабах. І в червні минулого року я був в Брюсселі, я спілкувався там з одним з угорців, який працює в Європарламенті. І він мені сказав, що, розумієш, це серйозна проблема. Якщо китайці туди зайдуть, в Угорщину, то це вже буде кінець Євросоюзу. Сербія – це символічний візит, бо під час бомбардування силами НАТО Белграду у березні 1999 року бомби потрапили до китайського посольства в Сербії, і Сі Цзіньпін якраз поїде в Сербію на вшанування 25-ї річниці цих подій. І що з цього Україні? Україні треба сформувати власну позицію щодо Китаю. І в першу чергу це позиція по уйгурам. Уйгури – це мусульманське населення, яке живе на північному заході Китаю біля Казахстану. І Пекін вчиняє геноцид щодо цієї мусульманської меншини. Люди перебувають в концтаборах, вони там в майже арабських умовах.
живуть, можна сказати, існують. І країни Заходу, там США, Велика Британія, вони на офіційному рівні постійно засуджують КНР за порушення прав людини. А в Україні з цього приводу немає якоїсь конкретної позиції. І чому саме уйгури важливі? В жовтні минулого року була цікава конференція Crimea Global від Кримської платформи, де я спілкувався з людьми, з експертами з Індонезії, з Малайзії. Це країни мусульманські. Індонезія – найбільша мусульманська країна в світі, де найбільше мусульманського населення. І вони сказали, що а в нас немає посольства Ізраїля. А це було якраз після нападу Хамас на Ізраїль. І тут виникає оця глобальна історія, що в нас є окупований Крим, де є корінний народ, один з трьох корінних народів – кремли. І таким чином Україна може заявити, що солідарність з іншими мусульманами. І я думаю, що уйгурське питання – це основний ключ до Китаю. Бо в будь-якому разі це те, що нас об'єднує і в плані західною позицією. І зрозуміло, що обговорювали і Блінкен в Китаї, і Сі буде обговорювати Україну в Європі. Але без нашої конкретної позиції по Китаю нічого не буде. Тобто ми маємо розуміти, ну, в будь-якому разі і можливості економічної співпраці з Китаєм, від чого ми не можемо відмовитися. З іншого боку, ми маємо бути в одній позиції з Заходом щодо стримування Китаю. Поки що в Заходу немає можливості боротися одночасно із Росією і з Китаєм, бо для тих самих США Китай – це більш зручна загроза, бо вони кажуть, ось дивіться, бачите, китайці захоплюють економічно світ, вони заберуть ваші робочі місця. Ну, це така була логіка Трампа, Байден зараз вибудовує союзи. І для України зараз критично важливо мати якусь свою довготермінову стратегію двосторонніх відносин з Китаєм. Ну, дивись, от з приводу всіх цих моментів, от понятно, що тут дійсно, напевно, складно вивести якусь одну там безпосередню причину, одну безпосередню лінію. Але от ясна справа, що насправді, окрім російсько-української війни, є набагато більше коло питань. І є дійсно дуже цікава ситуація, коли я от не знаю, чи були так в історії такі моменти, коли умовний гегемон і субгегемон, ну, тобто гегемон світовий, яким є все одно Сполучені Штати і країна, яка є, так сказати, претендентом на це місце, були настільки щільно, навіть просто, ну, до неможливості розрізати, пов'язані між собою. Тому що, ну, якось, якщо ми згадаємо, наприклад, протистояння там умовно там Англії, Франції, там, не знаю, Англії, Німеччини, там, ну, ти розумієш, до чого я веду, Іспанії, то вони якби навпаки мали свої окремі системи, і вони між собою змагалися, яка крутіша, США і Радянський Союз. США і Радянський Союз 100%. Ну, вони теж якби вже були у них свої зв'язки, але, ну, це зовсім не те. А тут виходить, що китайці по великому рахунку тримають весь, ну, не весь, але величезну частину американського зовнішнього боргу. Але фішка в тому, що продати цей борг, якщо що, вони нікому не зможуть, бо ні у кого не буде ні грошей, ні можливості його купити. І якщо американців завалиться економіка, то завалиться і Китай, тому що всі ці боргові речі, вони просто перетворяться на порох, а значить, відповідно, перетворяться на порох і вся економіка Китаю. Я такого, чесно кажучи, ніколи не пам'ятаю в історії людства ситуації. І тому от тобі не здається, що Китай буде ставити на затягування часу во всьому, сподіваючись, що Захід буде просто слабкішати, а Росія – це таран? Росія – це таран, і тому Китай буде ставити, ну, Китаю вигідно продовження цього конфлікту в усіх сенсах цього слова. З іншого боку, от американці дуже жорстко зробили такий оклік. От, ну, прям, я давно не пам'ятаю, щоб американці так жорстко з кимось говорили. І що буде? От як ти думаєш, що зроблять китайці? Нічого, як зазвичай, скажуть, ми подождемо. Чи що? От цікаво. Так, для Китаю це й вигідно, щоб війна тривала якнайдовше. Але тут проблема полягає в тому, що і в США немає якоїсь стратегії завершення російсько-української війни, бо для США так само вигідно, щоб було послаблення Росії в геополітичному аспекті. І я думаю, що майбутній світ буде одночасно глобалізований
і одночасно поділений між Китаєм і США, що в будь-якому разі в таких стратегічних моментах, там як безпека, оборона, новітні технології, кожна країна має обирати, з ким вона. З Вашингтоном чи з Пекіном. Тобто світ все одно буде взаємопов'язаний, але будуть більш жорсткі такі бар'єри. Є цікава книжка Пастка Фукідіда, де якраз на прикладі Пелопонезької війни Спарти і Афін пояснювалася оця американо-китайська історія, що дійсно США і Китай, там США перша економіка світу, Китай друга, і вони між собою конкурують за світову гегемонію. Ну, Радянський Союз і США це були непорівнювані економіки і ВПК там і інші моменти. І я думаю, що від усвідомлення на Заході того, що Китай, ну, це загроза, і що треба не просто це прийняти офіційно десь в стратегії, а треба щось робити для цього, бо там в Німеччині чверть порта віддали китайцям, в Угорщині компанія електромобілів скоро запуститься. І так країна за країною можна буде сказати, що от уже Китай в Європі. І ясно, що важливою буде позиція Європейського Союзу, бо США то можуть впливати на позицію Брюсселя, але Брюссель сам має сказати, як вони бачать Китай. Всі кажуть про ці дві фрази «de-risking or decoupling», да, що зменшення ризиків або просто відрубання зв'язків. Ну, це серйозна проблема. Я думаю, що Китай, він буде якомога далі проштовхувати, щоб от треба, щоб була нейтральна позиція, щоб були враховані різні моменти. І Китай є лідером глобального півдня. Китай представляє інші країни, там, наприклад, Африки чи Латинської Америки, які кажуть, ну ось вся світова система збудована в лідерстві Заходу, ООН було створено там країнами Заходу, там всі інші міжнародні інституції, які існують після Другої світової війни. І тепер вони кажуть, ну так, а давайте вже буде більше представництва. І Китай, і ясно, що Китай використовує позицію таких країн, як Бразилія, Південна Африка. Ну, Індія, ясно, для Китаю є основним конкурентом, як з геополітичної, так і економічної точки зору, бо в Китаї, в КНР зараз економічна криза і демографічна криза. І про Індію ще дуже важливий момент, що це основний конкурент Китаю в плані впливу на країни глобального півдня. І тут ми можемо говорити, зокрема, про і Південну Азію, Південно-Східну Азію, Африку. І якраз для України це шанс посилитися у своїй співпраці з Індією. І так само, і тут ще постає питання щодо того, що в нас так само в Україні страшна демографічна криза через втрати, через війну. І ми не зможемо не обійтися без трудових мігрантів, які будуть з країн Азії, Африки. І вже тут нам треба мати власне соціальне законодавство щодо цих людей і думати, що рано чи пізно іноземці будуть допомагати нам відновлювати економіку і багато інших моментів. І це так само стосується і Китаю, бо Китай так само пропонує свої там бізнес-послуги, що давайте робити відновлення там з китайськими компаніями. І тут як не згадати історію з Motor Січ 19-го року, коли одночасно там і Китай, і США сказали, що вони хочуть придбати це стратегічне підприємство. Згодом, як виявилося, вже офіційно було підтверджено, що Богуслаєв це там
агент Кремля, він працював на росіян, на російські спецслужби. І тут нам треба ще раз прораховувати всі ризики і думати, яким чином нам варто співпрацювати, в яких межах співпрацювати з Китаєм. Ну, я нагадаю шановним глядачам, не слухачам, що взагалі-то перед початком широкомасштабного вторгнення, друзі, як ви думаєте, яка країна світу була нашим найбільшим торговельним партнером? Да, це був саме Китай, друзі. Якщо що, це от, до речі, до питання потім, коли ми кричимо, а чому нас так швидко не беруть в НАТО? А чому то? Ні, ну з іншого боку, ми можемо завжди опанувати, сказати, а у американців хто найбільший торговельний партнер? Самих американців. І це теж буде Китай. Ну, тому да, тут можна в еквілібристиці довго, звісно, вправлятися на цю тему. Але фішка в тому, що, знаєте, коли піднімається питання, чому американці і британці збивають ракети, на які летять на Ізраїль, то, напевно, це тому, що там величезні інвестиції на 300 мільярдів доларів і більше тільки прямих інвестицій. Скільки прямих інвестицій американських в Україні? Риторичне питання. Макдональдс і Кока-Кола. Ну, це такі собі інвестиції, тому що це великі транснаціональні компанії, які... І всюди, в принципі. Да, і це я би інвестицію не сильно би... Ні, ну, добре, що вони є, слава Богу, робочі місця, всі діла. Але це, знаєш, не те ж саме, що, наприклад, у тих же поляків, де прямі заводи, там виробництво, ще чогось там. Очевидно, так. Да, на жаль. Це так, маленьке офтоп. Але, повертаючись до теми Китаю, чого варто очікувати від власне візиту Сі Цзіньпіня, тобто ти сказав, куди він їде, чому їде, ну це формально. Але, ну от, що от, бо дуже багато, знаєш, там всяких конспірологічних версій ходить, що от десь в травні нам уже, ну не нам, Україні, конкретно Зеленському, викотять певну серйозну мирну пропозицію, вона може бути не публічною. Зверни увагу, до речі, як по пресі полетіли знову і знову актуалізації того, що було в Стамбулі. Дівельт. От Дівельт, власне, так. Да. То що, от, значить, такі все-таки, от, що-то в цьому плані, я не думаю, що Столтенберг переїжджав про це говорити, але хто його зна? Коротше кажучи, ну ти ж бачиш, да, що така от воронка затягується, затягується. Що це за воронка? Ми не знаємо точно, і я не візьму на себе відповідальність сказати точно, що це от уже воно, заморозка, ще щось. Далеко не факт, у Росії великий наступ на носі, нафіг їм заморожуватись. Вони хочуть нас знищити, а вже потім нам продиктувати умови капітуляції. Але, от чого ти сам очікуєш, ну от скажімо, може не в непублічному сенсі від візиту Сі Цзіньпіня? Я думаю, що це так само зондування ґрунту, яким чином, що буде по Україні, хоча це може говорити Сі Цзіньпін виключно там лише з Орбаном чи Макроном, тому що Сербія в цьому плані її позиція не так важлива. Але ми можемо розраховувати, що до проведення саміту миру у Швейцарії, який, нагадаю, буде в червні, і його анонсував Зеленський ще взимку, на початку цього року, що до того моменту керівництво України може запропонувати якийсь альтернативний план. Це може бути китайський план, в якому, ясна річ, буде багато моментів там під впливом російської позиції, що от ви хочете проводити мирний план, мирний саміт. Ну, ось у нас є вже альтернативний документ, лишилося тільки погодити. Але я впевнений, що Зеленський не погодиться на будь-які ці всі альтернативні плани, які пропонувалися там і Лулою, бразильським президентом, і пропонував Сиріл Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки, і китайський план лютого 23-го року. Для нас зараз треба мати таку позицію, що лише, ну, ясно, що Зеленський її публічно артикулює, але все одно ми не все ще знаємо, про що домовлялися в Білорусі, в Туреччині в кінці лютого, в березні 22-го року, бо може, знаєш, вийти Туреччина і сказати, скаже Ердоган, ось ми там уже все підписали, а там приїхав Джонсон до Києва на початку квітня 22-го року і все поламав наші плани. Ця ж теза, вона вигулькує час від часу в турецьких медіа, там завдяки російській пропаганді, і це так само загрозливо.
Бо... Але я, зрештою, думаю, що основна мета візиту Сі Цзіньпіна до Європи – це, зрештою, більше економічна, чим політична щодо України. Бо ну, він і так, в Китаї і так бачить, що теж Франція підтримує Україну, і Угорщина навіть з її особливою такою політичною позицією щодо України, угорці все одно проголосували всі ті рішення, які були необхідні для надання Україні допомоги. Це і початок переговорів у грудні, і 50 мільярдів ця довготермінова допомога. Тобто я не бачу тут якихось моментів, на яких може маніпулювати Китай. Росія, ясно, буде маніпулювати на тому, що було в Стамбулі, і що ось Україні все пропонували, треба було тільки підписати. Україна не погодилася, і тому війна, ну, так зване СВО з російського боку продовжувалася. Тобто тут треба координована позиція України. Я думаю, що не завадило б окремого інтерв'ю Зеленського, що саме, про що саме домовлялися в Стамбулі. Але ми ж пам'ятаємо, хто там був переговорниками, серед них був Давид Арахамія і Михайло Подоляк. Ну, тут треба, я думаю, прояснити нам, бо найкращий варіант, щоб було менше цих всіх різних вкидів, і вони впливали негативно на імідж України, це те, щоб Україна сама пояснила публічно свою позицію, що було тоді на переговорах 2 роки тому, і яка її позиція зараз. Бо я думаю, що в світі зараз мало розуміння, що таке формула миру Зеленського, і в тому числі є мало розуміння серед українців, про що ця формула і чому вона така важлива. Десь було декілька соцопитувань, там, який відсоток українців знають, що таке формула миру Зеленського, і там десь було, здається, 30% людей, що знають, про що ця формула. Ну, я думаю, що просто у нас є поки що, ну, знаєш, це, мені здається, чим далі люди від війни, тим більше вони продовжують розказувати кордон 91-го року, війна до переможного кінця і так далі. І воно ніби на словах то правильно. Да, треба, безумовно. Питання в тому, що як тільки ти хоч трошечки починаєш входити в те, що відбувається зараз на фронті, і яка зараз реальна ситуація, ти починаєш розуміти, як би так сказати, пом'якіше, певну наївність, ні, навіть не так, утопічність подібних, скажімо так, моментів, це я так дуже м'яко скажу, а то я все ніяк не можу заспокоїтись, коли у господина Зеленського, то повторюся, уже 3 тижні тому був стабілізований фронт. Я просто так нагадаю, це була офіційна заява нашого Верховного Головнокомандувача. Ну, а як воно стабілізовано, це навіть сирський вже Головнокомандувач змушений був, м'яко кажучи, реагувати на те, що відбувається на фронті, бо, ну, якщо це таке, така стабілізація, ну, то мені здається, останній раз така стабілізація була десь в травні-червні 22-го року. Це так, на секундочку. Ну, до менше з тим. Зараз повертаємось, ми все-таки про міжнародку. Богдане, у мене воює мій троюрідний брат, і я щодня молюся за нього, знаєш, і знаючи всі ці міжнародні моменти, я там, ну, ледь не плачу, чесно, бо для мене це, як і для мільйонів українців, це, знаєш, це особиста історія, бо коли ти знаєш, якою ціною це все дається, це дуже просто, я не знаю, плакати хочеться просто навзрид, чесно. Це, ну, кордони 91-го року, для кордонів треба, ну, багато людей, але ми ж розуміємо, що треба політично так само це все проштовхувати, бо, ну, люди можуть закінчитися, Богдане, знаєш. Так, і я це розумію, дуже, повір. Ну, я, в мене просто, ну, інколи просто не вистачає терпіння, щоб просто не впасти в емоції. Особливо, коли я спілкуюся з іноземцями, які просто
Ну, інколи навіть суто з моральної точки зору не можуть зрозуміти, чому ми так, знаєш, от, що ми боремося, а інші там народи могли би просто здатися. Ну, банально. Ну, фіни ж не здалися, чого ж ми маємо здаватися? Фіни не здалися. Ну, правда, їх війна тривала все-таки 4 місяці. Давай так. 105 днів. Чотири місяці. Ні, вони краса. Ну, по великому рахунку, в 41-му році вона продовжилась, ця війна, тобто ми можемо плюс 3 роки додавати. Так. От, менше... То була інша війна, скажімо так. Так, то була інша війна. Ну, в будь-якому разі. Так от, повертаючись, ладно, до нашої міжнародки, до всього решта. Твої очікування, я от у тебе це питав, коли ми минулий раз тобі якраз місяці півтора тому говорили, і зараз знову спитаю, бо зараз все так швидко змінюється, що будь-яке питання, на яке, здавалось би, вже є усталена відповідь, насправді ніфіга вона не усталена. От, тому твої очікування, повторюся ще раз, від двох речей. Перше, вибори Європарламент, які у нас будуть на початку червня, і це історія, яка для нас є досить важливою, дуже важливою. Тобто, що це буде являти, власне, парламент після того, як він переобереться, власне. І майже нон-стоп після цього буде оця от безпекова конференція, мирна, чи як хочеш там її назви, безпекова, мирна. Мирний саміт. Да, в Люцерні, в Швейцарії. Що ти від неї очікуєш? І головний момент, чи, про це вся європейська і американська преса пише, що Сі Цзіньпінь, опять же, буде дуже сильно проштовхувати ідею, що нібито на цьому саміт має брати участь Русня. Але Русня вже, наприклад, от вустами посла цієї недокраїни в Швейцарії заявили, що ні, якої участі ми там брати не будемо. Нас, по-перше, ніхто і не запрошував, а по-друге, навіть якби запросили, ми не підемо. От тому, власне, виходячи з тих от таких заяв і слів, цікаво, що ти думаєш з цього приводу? Вибори до Європарламенту. До цих виборів дуже велика увага, бо, по-перше, від їхнього результату буде залежати майбутнє Європейського Союзу. І представники ЄС, вони вже відслідковують російські сліди того самого Медведчука. І вони розуміють, європейські політики, що треба якимось чином мінімізувати ці впливи. Що саме цікаво, на цих виборах вже будуть брати участь деякі українці. Наприклад, Марта Барандій, вона українка, яка живе в Брюсселі, вона буде балотуватися на цих виборах від Фландрії. І є насправді різні очікування. Одні аналітики кажуть, що може бути посилення правих та лівих популістів, та ж сама альтернатива для Німеччини, наприклад, і інші схожі партії. Інші думають, що можна буде зберегти нинішню таку конфігурацію, коли є різні партії і популістів менше. І я думаю, що ці вибори, вони остаточно покажуть рівень впливу Росії в Європейському Союзі, чи буде здатна РФ проштовхнути своїх кандидатів, бо навіть нинішні європарламентарі... І плюс нинішні лідери Євросоюзу, і фон дер Ляєн, і Борель, і Роберта Мецола, яка є президенткою Європарламенту, вони всі прийшли в 2019 році, який був ще доковідний рік, і тоді ніхто не міг собі прогнозувати, що буде відбуватися далі. І Європейський Союз за ці 5 років кардинальним чином змінився в кращу сторону. Тобто там вони почали, як для себе, швидше приймати рішення. І Європейський Союз став більше геополітичним. І я думаю, що ми маємо допомогти нашим колегам з ЄС мінімізувати цей російський вплив, щоб там було менше фальсифікацій, щоб там так само були вже і українці депутатами, євродепутатами. Щодо мирного саміту у Швейцарії і участі росіян, я поки що скептичний щодо цього, що росіяни можуть взяти участь в цьому, навіть за умов лобіювання цього з боку китайців.
для китайців зараз, зрештою, важливо там перевірити температуру по палаті, бо цей візит Сі Цзіньпіна – це перше за 5 років. До цього керівник КНР був у Євросоюзі в 2019 році, і за цей час багато що змінилося. І я думаю, що поки що таких ознак того, що росіяни можуть брати участь у мирному саміті Швейцарії за посередництво китайців немає. Ой, коротше кажучи, як сказав, я так, ну от мені цікаво, так що підсумовуючи нашу з тобою бесіду, пан Жозеп Борель, я думаю, ти бачив цю заяву, де він, скажімо так, намагався пояснити загальну логіку подій навколо нашої війни, де він сказав, що він, ну ти розумієш, про яку я заяву кажу, що він вважає, що Русня, типу, ну пило конкретно не буде йти ні на які серйозні перемовини до того моменту, поки не буде зрозуміло, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І відповідно до цього часу нас очікує постійне величезне, ну от, з використанням всіх ресурсів, які тільки є у Росії, наступ без, ну просто перестанку, поки буде чим, ким, як вони будуть лізти вперед на всіх можливих напрямках. Для того, щоб навіть якщо після цього, а воно, судячи до цього, так і буде, що-то там буде рішатися, щоб за цим столом вони сиділи, ну, якщо не з позиції повного переможця, то в усякому разі з позиції, де вони будуть сидіти десь високо, а ми там десь внизу на скам'єчці і будемо просити, щоб нас нарешті залишили хоч частинку нас в спокої. Я правильно розумію логіку? Ти погоджуєшся з словами пана Бореля? Однозначно. І позиція Росії, вона незмінна. Ми можемо пригадати те, що було перед повномасштабним вторгненням наприкінці 21-го, на початку 22-го року, коли були переговори між США і Російською Федерацією у Женеві. І тоді Росія хотіла говорити тільки з американцями. Вони не хотіли говорити там з Європейським Союзом чи з НАТО. Для них це взагалі ніхто, як організації. Вони можуть говорити лише з американцями, з тими, з ким Кремль бачить себе на рівних. І в цьому якраз основна проблема для України, бо в США на стратегічному рівні ще не вирішено, що далі буде з Росією. От коли американські політики усвідомлять, що лише там федералізація Росії читає її розпад на інші там суверенні держави, він призведе до її стратегічної поразки у цій війні, яку вона почала проти України в 2014 році, ось тоді ми можемо говорити, що ті речі, про які казав Борель, вони не збудуться. І плюс до того, Росія в своїй пропаганді і через телеграм-канали, і на офіційному рівні, вона говорить, що, ну так дивіться, Європейський Союз – це взагалі колонія США. І тут для України можливість сказати європейцям, що дивіться, що робить Росія, і тому що в будь-якому разі політикам в Брюсселі їм ближче ця війна, а через океан вони все одно думають трошечки інакше. І я навіть чув таку думку, ну це така, звісно, крамольна думка, що навіть якщо обирають Трампа знову президентом у листопаді і там можливо США кажуть, що ми от виходимо з НАТО, це шанс для Європи об'єднатися і посилитися. Але ясно, що це такий вже сценарій апокаліпсису, бо я собі важко можу уявити, що США виходять з НАТО, бо тоді НАТО втратить будь-який сенс. І тому нам треба, ще раз наголошу на цьому, працювати з Євросоюзом в тому плані, щоб показати, що от Русня таке і таке робить, і давайте щось робити, і давайте запроваджувати нормальні санкції щодо пропагандистів, щодо там генералів, щодо інших російських високопосадовців, щодо олігархів. Бо те, що ми зараз бачимо, поки що, ну, цей відхід від Росії, він іде досить кволо насправді.
Тобто, грубо кажучи, можемо зробити висновок, що нас очікує весела піврічка, десь ще попереду, мінімум, дуже жорстка, повторюся, де Росія йде в такий новий бліцкриг, і це буде і на міжнародній. Тобто, умовно кажучи, від цієї безпекової конференції не варто нічого вас важливого очікувати, чи ні? Чи це важливо з точки зору того, що, ну, якісь там певні компроміси, які потім для Росії теж будуть доведені, чи як? Ну, ми можемо залучити там більше країн Африки чи Латинської Америки. Це для нас важливо, щоб ці країни змінювали свою позицію в російсько-українській війні. Але в будь-якому разі для Путіна і Кремля вибори в США, які будуть 5 листопада, це та точка відліку, від якої вони вже можуть говорити про якісь там переговори на рівних чи переговори на умовах Москви. До того моменту вони будуть далі вчиняти геноцид в Україні, і, на жаль, в цьому плані нам залишається боротися і більше співпрацювати з нашими партнерами, і боротися далі за нашу незалежність і за те, щоб знищити російський імперіалізм, який отруює, який робить шкоду не тільки нам, але і всьому світу так само. Зрозумів. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову, дякую за твої висновки. Спробували сьогодні ось, ну, все осягнути ми точно не можемо за ці 40 хвилин. У всякому разі така чергова міжнародна палітра, яка складається навколо України. Це важливо це розуміти. Я сподіваюсь, всі українці, ну, хто є хоч маленька клепка в голові, зрозуміли, що світ великий, він не обертається навколо тільки України, м'яко кажучи, але якщо ти починаєш не цікавитись світом, то по-любому хтось в цьому світі тобою зацікавиться, причому з недобрими намірами. Так що варто завжди цікавитись тим, що відбувається в світі. А в цьому нам допоміг і допомагає робити пан Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, аналітик і британіст. Дякую тобі дуже за розмову. Побачимо, як воно буде. Вам дякую, що слухали. Побачимось, почуємось.